Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Майбота в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Viber, можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. А я пока предлагаю подключить сейчас к нашему эфиру нашего журналиста Романа Спиридонова, который с нами сейчас на прямой связи из Ньюзрума и готов рассказать об основных новостях сегодняшнего дня, готов рассказать о тех новостях, которые готовят вечерние выпуски новостей, то есть Заман. Рома, приветствую, мы слушаем тебя. Привет, Гульсум. Начнем мы с экстренной новости. Председателю Сударского регионального меджлиса Эльвиру Аметову нагрянула оккупационная полиция. Как нам стало известно, его, как руководителя регионального представительного органа крымских татар, подозревают в финансировании экстремистской организации, то есть финансировании самого меджлиса. Оккупанты в 2016 году запретили деятельность меджлиса крымско-татарского народа в оккупированном Крыму, но до сих пор ничего не было известно о преследовании представителей региональных организаций. И, как говорят наблюдатели, это первый такой случай. Силовики привезли ему повестку в Центр противодействия экстремизму, но ехать с оккупантами и подписывать какие-либо документы Эльвир Аметов отказался. Говорит, деньги тратит на семью и благотворительность, а меджлис покинет только в том случае, если этого пожелает народ. Это не первый случай преследования Эльвира Аметова. Оккупанты еще в 2019 году обвинили его в незаконном хранении и приобретении огнестрельного оружия. И что комично в этой ситуации, речь идет о старинных экспонатах, найденных у него в домашнем музее. Его он создавал 20 лет, и среди этих экспонатов были наконечники стрел, копий, топоры, ножи, а также неработающий револьвер. И вот все это, о чем неоднократно говорил Эльвир Аметов, экспонаты эти свидетельствуют того, как развивалась история крымских татар, и они имеют исключительно историческое значение. Россия не выполняет рекомендации ООН по соблюдению прав человека в оккупированном Крыму. Об этом сообщила председатель мониторинговой миссии ООН в Украине по правам человека в Украине Магда Богнар. К такой оценке в ООН пришли после проверки миссии в сентябре прошлого года. Среди самых распространенных нарушений, которые отметили в ООН, это преследование представителей разных религий, в том числе Православной Церкви Украины, Свидетелей Иеговы и мусульман, а также депортация украинских граждан с территории оккупированного полуострова и пыточные условия в тюрьмах. От мусульманского кладбища на Абдале в Симферополе отобрали несколько гектаров. Видео с новыми заборами, которые ограждают землю для христианских захоронений, опубликовал и выложил в соцсети первый заместитель председателя Меджлиса Нариман Джилял. По его информации, за забором от 3 до 7 гектаров, именно на 7 гектарах настаивала оккупационная власть Симферополя, мол, на Абдале заканчиваются места для христианских захоронений, и поэтому нужно мусульманам поделиться своей землей. В обмен мусульманам пообещали компенсировать землю в другом месте. Оккупационная администрация якобы нашла 100 гектаров за городом, но пока не смогла оформить необходимые документы. Оккупационный муфтият отмалчивается. По словам члена Меджлиса Бекира Мамутова, такой обмен неравноценный. Земля на мусульманском кладбище дороже, чем на новом участке, который находится в неудобном месте, к которому будет сложнее добираться, но и к тому же он еще и не оформлен. И напоследок о новостях культуры, как говорят. Оккупационный министр культуры Арина Новосельская выругалась матом на совещании оккупационного совмина. У нее перестала работать техника, и она нецензурно высказалась в адрес своих помощников. При этом микрофон у нее был включен, и ее услышали не только на совещании, но и зрители, следившие за трансляцией. В общем, какая министр, такая и культура. Вот об этом мы будем говорить сегодня в наших выпусках. Ну, не только об этом, поэтому следите за эфиром. Гульсум. Спасибо тебе большое. Это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума.
Не пропустите вечерние выпуски новостей. Ну а мы переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей. Как я уже отмечала, мы работаем в прямом эфире. Вы можете звонить к нам в студию и задавать интересующие вас вопросы по темам. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем все наши программы в записи. Можете смотреть наши программы на нашем YouTube-канале. Подписывайтесь на сайт телеканала АТР, atr.ua. Это наш адрес. Сегодня ваша подписка на наш сайт поможет нам продолжить нашу борьбу на нашем информационном фронте. Мы продолжаем марафоны «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будут в эфире, так как финансовые сложности телеканала АТР все еще не решены. И если мы сегодня продолжаем работать, то продолжаем работать благодаря вашей помощи. Я благодарю всех тех, кто находится рядом с нами и поддерживает телеканал АТР. Чохсаволнс. Оккупанты угрожают Эльверу Аметову. Сегодня утром к главе Судакского регионального меджлиса приехали оккупационные полицейские, расспрашивали о бизнесе и вручили приглашение в Центр противодействия экстремизму в Симферополе. Его подозревают в якобы финансировании запрещенной организации, имея в виду меджлис крымско-татарского народа. Представительный орган крымских татар, как известно, был запрещен оккупантами в 2016 году. Но до сих пор они не угрожали представителям региональных ячеек. Ехать с оккупантами, подписывать документы Эльвер Ага отказался. Говорит, деньги тратит на семью и благотворительность. А меджлис составляет только, когда это пожелает народ. С нами сейчас Эльвер Аметов на прямой связи, участник национального движения крымских татар и руководитель Судакского регионального меджлиса. Эльвер Ага, селям алейкум. Эльвер Ага, расскажите нам, пожалуйста, подробности сегодняшнего визита оккупационных полицейских к вам домой. Что хотели, что говорили, что произошло? Они пришли, мне принесли приглашение в Симферополь. Там какая-то организация, экстремистская, что ли, организация какая-то есть. Я им сказал, что я никуда не поеду. У меня уже 8-й десяток, и по дорогам ездить я не собираюсь. Вот. Если надо, придите, арестовывайте, увозите, а так я не поеду. И они говорят, ну тогда хоть подпиши вот этот документ. Я говорю, никакой документ подписывать не буду, и ничего мне не надо. И, в общем, они мне говорят, вот вы нам сказали, что вы вроде якобы меджлис финансируете. Я говорю, я сам нуждаюсь в финансировании. И я никого не финансирую. Я, если финансировал, то, я говорю, в свое время при Украине я вот школу ремонтировал, больницу ремонтировать финансировал, помогал. Вот. Колодцы здесь очищал по району, который, говорю, вы изгадили. 4 колодца вырыл. И вот, в общем, вот эти слова я им сказал. Они говорят, так вы, говорят, возьмете бумагу? Я говорю, нет, не возьму и подписывать ничего не буду. Я говорю, я не отказываюсь от меджлиса. Я с сегодняшнего дня являюсь председателем регионального меджлиса. Им остаюсь. Если меня народ избрал, если народ скажет, что я уже надоел, я в тот же день откажусь. Говорю, а так, чтобы меня говорить, это, говорю, бесполезно. А что, собственно, они предъявили? То есть к чему это все? Они вас обвиняют в чем? Я не знаю, в чем они хотят меня обвинять. Ну, наверное, потому что я крымский татарин. В чем еще могут обвинять? Здесь мало того, что это, у меня вот сейчас решение вынесло, они исполком на суд подал, чтобы мое, то, что кафе есть на Базарган на берегу, чтобы его разрушить. Ну, не знаю, в общем, начали, мной взялись, короче. Эльвер Ага, мы знаем, что это действительно это не первое давление на вас. До этого на вас оказывалось давление со стороны оккупационных правоохранительных органов. И вот сейчас с Центра по противодействию экстремизму к вам пришли. Ну вот в целом вот эти все события в отношении вас, как вы расцениваете и что дальше будете делать? То, что я делал раньше, буду сейчас тоже делать, продолжать. Вот. Смотреть семью, ходить по старикам, проведывать их. Вот.
помогать своим людям здесь, проживающим здесь в Судаке. Чем я еще могу заниматься? А то, что они меня пугают, я уже привык, адаптироваться, пускай как хотят пугать. Для меня это... Уже меня поздно пугать. А почему они вас пугают, как думаете? То, что я председатель Меджлиса, что я не отказываюсь от этого, скорее всего. Вот. А я отказываться и не собираюсь. Не знаю, может, я так вот открыто выступаю, говорю то, что есть. Я то, что здесь себя считаю коренным Крыма, но у этого коренного человека никто ничего не спрашивает, занимается беспределом, что хотят делать, что хотят ломают. Вон гектарами землю берут, вот с Москвы приезжают, гектарами землю берут, узаканивают. А нам до 3-4 сотки даже не хотят узаканивать. А я это открыто им говорю. Ну, поэтому они меня что-то не уважают. Эльвира, вы сказали, что подписывать какие-либо документы, которые они вам предоставили, вы отказались, и ехать с ними тоже вы отказались. И что после этого, вот что они сказали, и как дальше будут развиваться события, как думаете? Что-то разговаривали и уехали. Угу. Вот пока так. Çok sağ olunuz Elviraga. Bizle bağlanğanız için de Kırım Tatar tili bölігінде Kırım Tatar tilinde yayınımızda da bağlanarмыз сізнен ve да бір кере бұл мәселені музакире етерміз. Эльвира Метов, участник Крымстарского национального движения, председатель Судакского регионального меджлиса, был с нами на прямой связи. Сегодня к нему нагрянули оккупанты из Центра по противодействию экстремизму. С нами сейчас на прямой связи политический аналитик Тарас Черновол. Пане Тарас, вітаю вас, салям алейкум. Алейкум ассалям, вітаю вас. Пане Тарасе, только что вы слушали нашу беседу с Эльвером Аметовым. Как вы это прокомментируете? Знаєте, крім того, що це абсолютно не по-людськи тероризувати, переслідувати людей в такому віці, людей, які просто займаються тим, що ми колись давно називали суспільна робота для простих громадян. Він не займається політикою, він просто займається тим, що допомагає людям якось відстоювати свої права, то що просто людські права. Але я зупинюся на іншому моменті. От ми забуваємося, що є деякі акти, які обов'язкові для Російської Федерації, незалежно окупована територія, не окупована, і, зокрема, відкрите провадження в Гаазькому міжнародному суді по двох провадженнях. Одне з них стосується фінансування тероризму Російської Федерації, друге, воно стосується порушення національних прав, ну фактично можна сказати етноцид проти кримсько-татарського народу у Криму, в окупованому Криму. І там по цих справах, ті справи прийняті до розгляду. Особливість конвенції про цей суд передбачає, що саме по цих двох пунктах, конкретно і по випадку етноциду, Росія завідомо апріорі визнала правосудність суду. Тобто вона не має права відмовитися його виконувати, його умови. І суд виніс же свого часу попередні застережені рішення, які мають бути обов'язкові для виконання Росією. Вони передбачають, що в Криму вона зобов'язана припинити будь-які утиски проти Меджлісу як представництва кримсько-татарського народу. Ну а как быть, если Россия, Россия относится с нигилизмом ко всем принятым решениям на международных площадках, в том числе и игнорирует призывы Организации Объединенных Наций в своей резолюции немедленно восстановить Меджлис крымстарского народа и прекратить его преследовать? Якщо рішення Генасамблеї ООН, воно носить все-таки рекомендаційний характер, за ним не наступають санкції, то порушення прямого рішення Міжнародного суду, яке винесено у відповідності до конвенції, яка зобов'язує Росію, від якої Росія ніколи не відмовлялася, має тягнути за собою європейські санкції. Оскільки Міжнародний суд – це є питання не, там, скажімо, Європейського Союзу, це є питання загального міжнародного права. І в даному випадку, мені здається, перший пункт – це українська сторона. На основі саме цього факту, конкретних випадків нових переслідування кримських татар, які є членами Меджлісу кримсько-татарського народу, що є прямим порушенням Гаазького суду, повинна знову звертатися Україна до ПАРЄ для початку нових санкцій проти Російської Федерації, припинення її участі в засіданнях. Це має бути перший дрібний крок. Він дуже дрібний, він мало що змінить, але ми повинні по ньому почати бити. Тобто ми маємо на першій ділянці, де якраз ціннісні принципи є основними, а ПАРЄ побудовано на ціннісних принципах,
принципах, бо нічого більшого вона там особливо не може вирішувати. Ми повинні там вдарити в цю больову точку. Якщо ми це змовчимо, зараз почнуться наступні репресії, переслідування керівників чи членів регіональних малих відділень, сільських відділень Меджлісу. Росія дивиться за таким принципом: змовчать чи не змовчать, стерплять чи не стерплять. Якщо світ не реагує, вона продовжує тиснути. І тому, якщо зараз ми не будемо наполягати на міжнародному рівні про певні санкції, ну я би говорив, звичайно, що треба і економічні піднімати, і санкції проти певних посадових осіб, але хоча б для початку перша санкція в ПАРЄ, тому що це пряме порушення засадничих принципів ПАРЄ. Скажите, Якщо ми цього не зробимо, то буде гірше. А какие бы санкции существенно могли повлиять на возвращение России в международное правовое поле? Какие бы санкции вынудили сегодня Россию отменить свой запрет представительского органа крымских татар? Что может заставить Россию сегодня выполнить решение международных судов, в том числе и по вопросу Меджлиса крымско-татарского народа? Повернути повністю Росію взагалі в русло міжнародного права і цивілізованого світу, в принципі, вже неможливо найближчі там досить велику кількість років. Принаймні, доки живий Путін, нічого такого не відбудеться. Після його смерті, я думаю, що нові владці Росії будуть десь шукати порозуміння з Заходом, і тоді з них можна буде витискати такі речі. Але це йде мова про скасування отих законодавчих конституційних норм, які вони протягнули, де вони взагалі не визнають рішення міжнародних судів. Але в даному випадку йде мова про конкретне рішення суду, на який апріорі Росія дала згоду на повне сприйняття всіх його рішень. В даному випадку, я думаю, що потрібно вишукувати людей, які зараз безпосередньо координують терор проти дії, тиск на членів Меджлісу, і по цих людях треба вводити терміново санкції. Я думаю, було би дуже корисно, якби до цих санкційних процедур долучилася, скажімо, Туреччина, яка досить багато і часто заявляє на міжнародному рівні, що вона готова представляти інтереси кримських татар і їх захищати. Але до Туреччини треба звертатися, вони самі не будуть вишукувати цих людей. Тому треба встановлювати осіб, має бути удар по конкретних силовиках, по конкретних керівниках кримських окупаційних органів влади за такі речі. А далі, те, що я казав, перший крок має бути по ПАРЄ, а далі треба дивитися. Росія реагує тільки на економічні санкції. Давайте обсудим вот какой еще вопрос. Санкцию Украины в отношении Кремля, в отношении оккупационных представителей власти, а именно перекрытие Северокрымского канала, в связи с чем сегодня остается критическая ситуация с наполнением водохранилищ на полуострове. И вчера оккупационный глава парламента Крыма Владимир Константинов заявил, что российские власти готовятся подать в отношении Украины иск из-за ущерба, причиненного полуострову водной блокадой после перекрытия Северокрымского канала. Вот его цитата. Мы сначала должны доказать в наших российских судах. Потом дальше будем к международным нормам апеллировать. Наступит момент, когда мы сможем предъявить эти иски в полной мере. Это начало большой претензионной работы, потому что следом у нас энергетическая блокада, транспортная блокада. Это миллиарды, которые мы были вынуждены потратить и еще потратим. Смогут ли они чего-то добиться в этом направлении? Та ні, це абсолютно безграмотна заява. Пан Константінов, як колись був кримінальним авторитетом, так ним і ошився, і вищого рівня він не досягнув. Такі люди не дресируються і не навчаються. Річ в тому, що є дуже чітка норма міжнародної конвенції, яка зобов'язуюча в тому числі і для Росії. Росія серед перших її підписань, власне, Радянський Союз. Це є Женевські конвенції щодо, зокрема, військових злочинів і окупованих територій. Там чітко, абсолютно чітко визначено, коли території окуповані, всі без винятку проблеми забезпечення цих територій, забезпечення прав соціальних, економічних, будь-яких потреб місцевого населення лягають повністю і безумовно виключно на країну-окупанта. Крим – окупована територія. Ні одна країна світу не визнала Крим російською територією. А якщо визнала російською, то це взагалі російське питання, яким чином вони збираються забезпечувати Крим водою. У нас не було ніколи підписаних угод, і боже бою, щоб ми їх колись підписали з окупаційними властями Криму. В нас були відповідні документи, якими було передбачено, що вода через територію Херсонської області подається до Кримської автономії Української РСР, а потім Незалежної України.
Інших документів нема. Тобто юридичної основи з боку окупаційних властей, щоб подаватися про якісь позови до України, просто логіки немає, тому що з ними, з окупаційними властями, ніхто нічого не підписував. Вони не можуть бути як нелегітимні абсолютно структури, нічиїми правонаступниками. А подача води в Крим, яку так пробували протягнути, я пригадую, як рік назад перша заява при новообраного прем'єр-міністра Шмигаля якраз була про те, ой, нам же ж треба терміново подати воду в Крим. Це була, до речі, його перша політична заява. Ні одної до того він не зробив саме день свого призначення. Вона викликала обструкцію в першу чергу в юристів, які сказали, в той момент, коли ми підпишемо хоч один документ про надання певних послуг в територію, яка окупована, з того моменту ми фактично визнаємо законність анексії Криму. Тому що ми відмовляємося від права на Крим на основі Женевської конвенції. Якщо ми співпрацюємо з окупаційними властями, ми їх визнаємо. Тому не може бути навіть мови про якісь позови. Їх просто ніхто не прийме. А що вони будуть виносити в своїх російських судах? Ну, знаєте, там виносять вже абсурд. Я думаю, що вони там скоро будуть переписувати і 10 заповідей, і якісь релігійні. Можливо, вони будуть відміняти земне тяжіння, яке їх не влаштовує. Но вообще странно, что такое заявление делает именно Константинов. Помните, некоторое время назад он говорил, что нам не нужна никакая вода через Северокрымский канал, и говорил, что Украина специально ее отравит. А сейчас в своей цитате, как мы слышали, он говорит, что энергетическая блокада, что водная блокада Крыма, она повлекла за собой огромный экономический ущерб. И он говорит о том, что потратили миллиарды на разрешение этих проблем. Можно ли сделать вывод с этих слов, что водная блокада Крыма, что энергетическая блокада Крыма является мощным и серьезным инструментом давления на оккупанта сегодня, экономическим инструментом давления? Знаєте, якби Крим був просто окупований, там би зберігалося саме те населення, яке жило до моменту окупації, мінус ті люди, які були змушені через свою політичну позицію, через загрозу своєму життю Крим покинути. Якби туди не заводилися нові потужні військові підрозділи, не заводилася військова техніка, для діяльності якої одні тільки засоби радіотехнічної війни, які масово зараз розміщуються в Криму, для оголошення потребують колосальні кількості водних ресурсів. Всі інші речі, які робить Росія, масове завезення російських громадян на окуповану територію, на захоплені, віджаті, вкрадені помешкання там кримських татар, українців, які жили в Криму. Для цього, якби цього не було, тої води, яка є в Криму, вистачило б. Тих енергетичних ресурсів, які є в Криму, може скромно, але вистачило би. Росія сама створила економічну проблему, тому що завозяться масово російські громадяни, які не звикли обмежувати себе в водних ресурсах, скажімо, завозяться війська, завозиться військова техніка, технологічні певні, саме військові технології, які потребують багато енергії, багато води. І те, що вони вимагають від нас зараз, те, що Константинов поміняв свою логіку, тому що і на населення, і на війська води і енергії не вистачає. Це ознака того, що вони створили, теж порушуючи Женевську конвенцію, створили для себе додаткові проблеми. Ну, ще раз кажу, якби вони не робили цих речей, то наші економічні санкції проти окупаційного режиму, вони б не були дуже болісними. Фактично, санкції проти себе вела сама Росія, роблячи там, фактично те, що вони називали Крим – це непотопляємий авіаносець, перетворюючи Крим, мирний, хороший Крим, батьківщину кримських татар, перетворюючи його на військову базу. Давайте подключимо к нашій бесіді зараз Тетяну Тимочко, голову Всеукраїнської екологічної ліги. Вона зараз з нами на прямому зв'язку телефоном. Пані Тетяна, селям алейкум, вітаю вас. Доброго дня. Оцените, пожалуйста, как эксперт, как аналитик, насколько сегодня остается критическая ситуация с наполнением водохранилищ на территории оккупированного полуострова и сколько еще может хватить запасов воды на Крим? Почнемо з того, що за часів до анексії з України в Крим поставлялось 85% води для водопостачання, для питного водопостачання і таке інше. Наголошую, 85%. Інша частина, там 15%, це були водосховища, які наповнювались природними джерелами, або підземні якісь свердловини. Зараз, я чула частину коментаря колеги, зараз не тільки це пов'язано не з
води з збільшенням там кількості населення чи військових баз, а в першу чергу з тим, що немає базового водопостачання. Його нічим не можна замінити. Природні умови Криму були такими, якими вони були, от зараз є, якими вони були до 53-го року. От тут нічого змінити не можна, тому що водосховище Сімферопольське практично висохло, Загірське водосховище практично висохло ще 2 роки тому назад. Невеличкі опади помалу заповнюють, але це так званий мертвий об'єм. Тобто це водосховище, з яких не можна черпати воду. В критичному стані знаходяться ще інші 6 водосховищ, які просто на межі з мертвим об'ємом знаходяться. І навіть сніг і дощі, які були в цьому році, на початку цього року, ситуації цієї критичної не зміняться. Тому Крим приречений на страшенний дефіцит води в найближчий час. Ця афера Путіна тепер є по бюджету Російської Федерації, є по добробуту людей, які там живуть, і з цим нічого не можна зробити. Це пряма вина російської агресії, вони мають самі на себе тепер говорити, що вони самі винні. Всі ідеї про опріснення води, я чула останню ідею про опріснення, це взагалі маразм, тому що навіть якщо Росія виділила відомі дані з бюджету до 24-го року 48 мільярдів рублів нібито на питання водопостачання, то я можу вам сказати, що ці гроші не зможуть покрити будівництво таких потужностей, які забезпечать 450 тисяч метрів кубічних щодоби. Щодоби Крим має отримати таку кількість води. Зараз вони цього не отримують. І з перебоями то одні, то інші. Весь час є протести, є скарги населення. І перекидка, наприклад, по Сімферополю з одних західного району на східний район цієї води нічого не вирішує. Води немає в Криму, її не буде ні за яких обставин. Вона просто буде для них завжди дефицитом. А насколько может быть долгосрочная мера бурения артезианских скважин и к чему это может привести? Уже в 14-15 роках ті свердловини, які вони зразу почали розробляти і з них добувати воду, ті свердловини, які в 14-15 роках працювали, вони вже всі зупинились. Частина з них засолена вже, тому що видобування саме в Криму, чим ближче до узбережжя, буріння з артезіанських свердловин, добування води призводить до засолення цих свердловин, до засолення значних підземних горизонтів. І тому артезіанські свердловини, за прогнозами вчених, ще які були зроблені в 60-х роках, не можуть покрити дефіцит води. Саме тому в свій час був збудований канал, тому що всі дослідження українських вчених, я говорила з геологами, старшими геологами, які ще пам'ятають, кілька людей пам'ятають той період, вони говорили, що дослідження були зроблені дуже потужні запасів артезіанських вод. І тоді було прийнято рішення будувати канал, тому що це не є вихід з положення для Криму. Ну и плюс ко всему прочему, снегопады тоже никак не помогли в этом году и не наполнили водохранилище Крыма. Вот каков ваш прогноз? Вони не могли їх наповнити, тому що частина водосховищ вже була на мертвому об'ємі, і ті сніги, які були, якби водосховища були наповнені, то сніги могли би трошки підтримати цей рівень. Але наповнити цими снігами було неможливо. Ну, якщо врахувати глобальні тенденції до потепління, до змін клімату, до посух, на які страждає Крим вже багато років, то перспективи практично немає жодної. І ця, повторюю, політична авантюра Путіна обертається страшенними збитками для природного середовища, для людей, які потрапили в цю ситуацію, и для экономики. И еще такой вопрос. Вот вы несколько раз упоминали про строительство Северо-Крымского канала. Если я не ошибаюсь, его начали строить еще в 1951 году, да? И он существует уже больше 70 лет. А как до этого Крым справлялся с проблемой воды или не было этой проблемы? В
свій час приєднання Криму відбулося не по якій добрій політичній волі. Це не був ніякий подарунок Україні. Насправді це був єдиний вихід приєднати територіально до меж України цю територію, яка завжди була в межах нашого етносу, приєднати це адміністративно, для того, щоб перекласти на український бюджет тоді Радянської Соціалістичної Республіки, перекласти ці проблеми, які були пов'язані з Кримом. Без каналу, без води з материка Крим не міг існувати. І весь північний Крим – це була пустеля, причому пустеля, де не жили люди, ніхто не займався сільським господарством. Це були засолені такі солончаки і пустельні землі. І лише після того, як був збудований канал і почалася система зрошення, яка викачувала величезні об'єми води, потім після того, вже в 90-х роках, після проголошення незалежності, як почали кримські татари повертатись, саме кримські татари підняли оцю частину Крима, він знову засяяв, як зелена перлина. Це продукти сільського господарства, це сади, це виноградники, але це все завдячуючи воді з материка, Дніпровській воді. Без цієї води північна частина Криму, та й навіть вже прибережній частині Криму це загрожує, це все буде така посушена пустеля, яка не дасть життя. Дякуємо дуже. Спасибо вам большое за ваш обстоятельний ответ, пані Тетяна. Тетяна Тимочко була з нами на прямому зв'язку, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Ну а вчера состоялась встреча руководителя ОП Андрея Ермака с послами стран Большой Двадцатки. Они обсудили широкий спектр важных для Украины вопросов: обострение на Донбассе, начало работы Крымской платформы и сотрудничество нашей страны с Международным валютным фондом. Давайте послушаем цитату офиса президента. Андрій Єрмак також поінформував послів про проведення в Україні напередодні 30-річчя незалежності установчого саміту Кримської платформи, яку ініціював президент Володимир Зеленський. Він висловив сподівання на присутність на цьому важливому заході великої кількості партнерів і друзів України. Также на сайте офиса президента сообщили, что такие встречи будут проводиться теперь систематически. Пане Тарасе, чуєте? Так, чую, добре Да, вас. вот, услышали сейчас цитату офиса президента, там, в частности, среди всех вопросов обсудили и вопрос Крымской платформы. Как вы думаете, вот стоит ли рассчитывать на то, что 23 августа на саммите Крымской платформы мы увидим многих лидеров западных держав, и не только, которые поддерживают Украину, и сможем ли мы увидеть президента США Джозефа Байдена, есть ли такая вероятность? Починаємо з того. Президента США ми не побачимо, на превеликий жаль. Я про це вже не раз говорив у ваших ефірах. Чого так песимістично, пане Тарас? Так, але нинішня влада в Україні є непорукодаваєма для нинішньої нової адміністрації в США. Не може бути ніяких особливих неформальних дій. Можуть бути дії, які є формальними. США надають Україні військово-технічну і військово-фінансову допомогу. Це буде продовжуватися. Змін не буде. Нічого більшого по США давайте не сподіватися. Тепер переходимо до самої заяви. Перше, я не можу зрозуміти, що за акція відбулася в Офісі президента. Насправді, керівник Офісу президента, голова Офісу президента є технічною фігурою. Він не передбачений в Конституції. Він не наділений владними повноваженнями. Президент не може делегувати йому жодних своїх повноважень по міжнародній політиці. Те, що відбулося, це абсолютно якась дика річ. Вона ознака того, що, напевне, в Україні просто нема президента, або президент не спроможний виконувати свої функції. Пане Тарасе, мы уже очень давно видим, как Андрей Ермак занимается фактически вопросами иностранных позиций по иностранным делам. То есть это не новость. Ми це бачимо, але я багато разів так само повторюю. Це є абсолютно антиконституційний факт самоусунення президента. Давайте згадаємо. Віктора Януковича звільнили з посади, усунули з посади за самоусунення. В даному випадку є самоусунення президента Зеленського від виконання своїх повноважень. Я це повторюю і повторюю. Кожен раз, коли таке відбувається, коли керівник канцелярії президента займається вирішенням політичних питань, це є злочинна абсолютно дія.
Тому насправді тим більше він навіть не має повідомлення, що офіційно президент делегував йому таке право проводити рішення і зустрічі такого рівня. Тепер переходимо до самої теми. Знаєте, коли йдемо про Кримську платформу, це дуже потрібно, це надзвичайно потрібно. І тому я дуже обережний в висловлюваннях. Але я можу сказати, я дуже сумніваюся, що в серпні місяці вона буде проведена. З багатьох причин сумніваюся. Я дуже хочу, щоб вона відбулася. І мені, знаєте, мені байдуже, чи проведе її Зеленський, чи Зеленського вже не буде, проведе якийсь там наступник його. Немає значення. Головне, щоб вона відбулася. Але, перше, вона мала відбутися ще цієї весни. От буквально через 2 місяці. Ми вже бачимо, перенесло спочатку на червень, тепер на серпень. Перенесло і не почали робити жодних організаційних дій. Відбуваються тільки публічні заяви з запрошенням до участі в Кримській платформі. Досі не чітко не визначено, не сформульовано завдання Кримської платформи. І є країни, які можуть засумніватися, чи варто їм там брати участь, якщо це чисто дискусійний формат. А є країни, які побояться брати участь, коли це будуть розуміти, що це є формат для прямого тиску на Росію, для концентрації зусиль для тиску на Росію. Тому насправді говорити про якісь чіткі запрошення доки не сформульовано головні завдання Кримської платформи, це і нелогічно. А тепер ще один момент чисто технічний. На превеликий жаль, в Україні повністю провалена вакцинація, і станом на серпень місяць Україна буде єдиною країною в Європі, яка буде закрита для доступу. Тобто ні з України в Європейський Союз масово не можна буде їздити, ні в Україну не будуть ризикувати лідери іноземних країн їхати, оскільки Україна перетвориться в певне карантинне гетто. І, на жаль, в серпні місяці гостей в Україні буде мінімально мало, а для проведення такого форуму в Україну просто не приїдуть. Якщо це буде форум, закінчую, запланований в віртуальному режимі, це трошки погіршує ситуацію, тому що все-таки особисті форуми з персональними розмовами, вони завжди підвищують рівень і результативність. Але я можу припустити єдине, що буде проведений віртуальний форум. Пане Тарасе, давайте підключимо к нашій бесіді Володимира Омеляна, українського дипломата, міністра інфраструктури України в 16-19 роках. Пане Володимире, селям алейкум, вітаємо вас. Салам алейкум, вітаю вас. Обсуждаем вопрос Крымской платформы. Как вы думаете, отыграет ли Крымская платформа все же практическое действие, или это только будет такой информационный шум вокруг проблематики оккупированного полуострова? Ну, дивіться, це щонайменше спроба, і спроба залучити до переговорів з окупації, анексії Криму ще більше наших союзників. Я би хотів, щоб це відбулося, щоб це був успіх. Хоча ми чітко розуміємо, що є питання єдине – це Москва і це Кремль. Без вирішення комплексно російського питання, і це питання не може вирішити Україна самостійно, а лише спільно з союзниками по НАТО, Європейському Союзу, ми не зможемо суттєво просунутися. Пробували вже багато президентів, багато політиків різних калібрів, але все розбивається об позицію Кремля, який продовжує свою експансію, починаючи з 17 століття, і не зупиняється. Ну, та же история по Донбассу. Вы знаете, вчера глава Офиса президента Андрей Ермак заявил, что план мирного урегулирования ситуации на Донбассе уже готов и ждет утверждения со стороны России. А после этого заместитель министра иностранных дел России Руденко заявил о том, что примерно он сказал следующее. Какой план? Мы ничего не знаем о таком плане, мы ничего не слышали. Но вот что это означает? Почему такой дисконнект, если все замыкается на желании и на хотении России? Как быть тогда? Ну, дивіться, тут немає іншого рецепту, аніж продовжувати санкції, реформувати Україну, робити її сильною і розуміти, що війна можлива будь-якої секунди. Наш шанс є виключно ситуація, якщо в Росії всередині буде хаос, буде чергова смута, під час цієї смути Російська імперія продовжить свій розпад. І тоді є шанс, якщо ми будемо сильні і готові до цього, повернути Крим і повернути окуповані східні території України. По-іншому, навряд чи це відбудеться, нам не треба плекати ілюзій. І треба пам'ятати так само, що санкції для Росії – це звичний модус вівенді. Під санкціями фактично Радянський Союз існував всю свою історію з короткими перервами під час Другої світової війни і відлигою на початку 90-х, яка теж швидко завершилася.
Тому росіяни готові страждати через думку про велику імперію і батюшку царя, який їх там поведе на убой. І нам не треба плекати ілюзій, що десь там появляться якісь демократичні лідери в самій Російській Федерації, бо ці демократичні лідери дуже швидко стають авторитарними. І ми пам'ятаємо, що алкоголік Єльцин не менше виступав проти незалежної України, аніж вбивця КГБшник Путін. Пане Володимире, а как вы считаете, отравление российского оппозиционера Алексея Навального, арест Навального и все процессы, которые сейчас идут вокруг Алексея Навального, вокруг фигуры Навального, вот стало ли тем триггером, которое может за собой породить разрушение российского режима? Ну, ми бачимо, що насправді українці продовжують відігравати роль в розпаді Російської імперії. І Навальний, який має українське коріння, Політковська, яка була вбита Путіним, яка теж походила з роду гетьмана Івана Мазепи, багато інших діячів. Алло. Прервался, к сожалению, у нас видеозвонок, технические неполадки, я так понимаю, с Володимиром. Важливі речі сказав Володимир, дійсно важливі. Которые, к сожалению, мы не дослушали. Попробуем еще раз его перенабрать. Пане Тарасе, ну что ж, я тогда адресую свой вопрос к вам по поводу Навального. А вы как думаете, действительно, вот арест Навального, отравление и так далее, вот это может послужить тем триггером, который приведет к разрушению российского рейха? Знаєте, поки що ні. Росіяни, я тут продовжу те, що казав Володимир Омелян, вони готові жити в тому ж самому режимі. Цар-батюшка, йому положено все, і матеріали, страшні викривальні матеріали, які озвучив Навальний, вони не дуже збурхали ситуацію. Є певна частина молодого населення, а вони в абсолютній меншості, навіть серед молоді. Тому насправді поки що ми можемо чекати на зміни кардинальні в Росії з двох тільки причин. Одна – це смерть царя, коли в пеклі буде свято, і відійде туди Путін, і тоді нові лідери, які не обов'язково відразу домовляться між собою, маючи гризню між собою, підсаджування, дверцеві перевороти тощо, будуть шукати якоїсь підтримки на Заході. І тоді дуже важливо. Продолжим. Пан Володимир Омелян к нам вернулся. Давайте дослушаем его мысль по этому вопросу и вернемся к вам. Пане Володимире, чуєте зараз? Так, чую вас добре. Да, вы начали свою мысль по поводу вопроса о Навальном. Я бы хотела все же дослушать. Так, тому я вважаю, що ситуацію з Навальним, як би цинічно це не звучало, Україна повинна використовувати на свою користь. Навальний якраз може бути цим агентом смути і змін для Російської Федерації, але не треба очікувати, що з приходом, скажімо, малоймовірним, але гіпотетичним Навального до влади щось поміняється щодо України. Кремль змінить будь-якого демократа, бо сутність сама Кремля, вона є абсолютно іншою і походить з абсолютно іншої культури, не європейської. І там завжди все вирішував долю всіх підданих і всіх земель одна людина. Можна було називати її царем, можна було називати її генсеком чи товариством колишніх КГБшників, але насправді на території Російської Федерації всі безправні і тільки декілька людей вирішують долю усіх. Тому Навальний для нас – це шанс, це якраз це вікно, якщо за час відкриття якого ми зможемо повернути свої території і встановити сильний кордон на межі з Російською Федерацією. Але я в підходах до Росії завжди сповідую принцип покійного Каха Бендокідзе, що ми повинні уявити, що замість Росії – океан. І виходити з підходу до контактів з цією державою саме з такою логікою. Їх не існує, ми тримаємо міцну оборону і йдемо на захід. Многие эксперты после ситуации в Нагорном Карабахе и спустя 30-летней вот такой перманентной войны от разрешения Нагорно-Карабахского конфликта начали эту историю экстраполировать на Донбасс. Насколько это корректно, по-вашему? Ну, знову ж таки, побачимо, що суттєво помінялося в Нагорному Карабасі через якийсь певний період часу, бо там не все так однозначно, як виглядає з телевізійної картинки. Я не думаю, що ми можемо натягувати будь-які інші приклади з історії на українську ситуацію, бо вона певною мірою є унікальною. Хоча не унікальним і абсолютно типовим є російська агресія щодо України.
Про цю агресію вони завжди мріяли. Згадайте, не одне покоління росіян виховано на тому, що ми вернемо все назад. І буде тут у нас великий знову совок чи великий концтабір з назвою Радянський Союз чи Російська імперія. Тут питання здатності нас, українців, об'єднатися і зрозуміти, що в нас є єдиний і найбільший ворог – це Росія і це Кремль. Все інше ми б здатні подолати, в тому числі і внутрішні різночитання чи протиріччя, економічні проблеми. Але якщо ми не переможемо Кремль, у нас не буде успішної України. Дуже дякуємо, пане Володимире. Чохсагл, нас Володимир Дякую Омелян вам. був з нами на прямому зв'язку. Український дипломат, міністр інфраструктури України в 16-19 роках, політичний експерт. Пане Тарасе, возвращаясь к теме Донбасса и вот к плану мирного урегулирования войны на востоке Украины, о котором сказал Андрей Ермак. Вообще такой план, он может быть, он реален, он может существовать сегодня в нынешних реалиях? Відповідаю. Насправді Єрмак сказав на 100% брехню. Чого? Цього плану не існує. Цей план не розробляла Німеччина з Францією і не узгоджували з Україною. Його насправді нема. Откуда ви знаєте? Ну, перше, я в 16-му році був трошки причетний до всіх напрацювань покрокового плану. Тому трошки дещо знаю, контакти зберіг. Я відразу розіслав повідомлення своїм тим колегам, з якими працював, в тому числі і в Німеччині, і Франції. Вони від мене дізналися, що, виявляється, вони підготували план. Вони були дуже здивовані, що такий план підготовлений. Після того ввечері, того ж самого дня вчорашнього, я послухав людину, яка безпосередньо працювала в цих структурах. Це колишній при Порошенкові заступник голови адміністрації з міжнародних питань Константин Єлісєєв, який чітко сказав, що коли він дізнався про існування якогось плану, який розробляється не один тиждень, не один місяць, він обдзвонив тих людей. Якщо я обдзвонював чи обшукував людей, які, можливо, вже і не при ділах, які, як я, були просто експертами, які допомагали щось робити, то він обдзвонив людей в високих кабінетах в Берліні і в Парижі, які безпосередньо курують ці питання. І йому була відповідь: ніякого плану не існує. Тобто Єрмак сказав на 100% брехню. На превеликий жаль, так все у нас і робить. А чому я і боюся за майбутнє Кримської платформи, яка дуже потрібна, про яку дуже багато говориться. Хорошо, если, как вы говорите, брехня, тогда зачем? В чем смысл? На кого эта брехня тогда рассчитана? Єдине, що я ще зараз маленьку річ доповню, що може бути насправді, тому що нового плану ніякого нема. Але план існує. Дуже добре розписаний, підготовлений покроковий план, який дійсно готували формально. Ну, не формально, реально готувала Україна з допомогою Німеччини і Франції, а офіційно він запропонований був Францією, Україною і Німеччиною, а Україна ніби погодила. Все так і казав Єрмак. Це правильно. Тільки знаєте, цей план, коли був озвучений, підготовлений? В вересні місяці 2016 року. Повторюю, 16-го. А что предусматривает этот план? Он может разрешить ситуацию на Востоке? Цей план реально дуже багато міг що передбачити. Більше Путін, в принципі, на нього почав погоджуватися. Це потім, виїхавши з Берліну до Москви, він різко сказав: ні, ми на це не підемо, і почав гальмувати процес. А на той момент план виглядав дуже реалістичним. Треба було просто дотиснути Путіна на дальше погодження. Основа плану, базова основа плану – це введення миротворців ООН. План був побудований повністю навколо них. І те, що Єрмак заявляє про якийсь план, якщо це план 2016 року, я дуже буду радий, бо це план хороший. Він дуже вигідний Україні. А что за план, вы знаете? Я знаю, я його читав. Він був для службового користування, він не оприлюднювався, тому що він не був офіційно затверджений. А вы не можете сейчас раскрыть его детали некоторые? Ні, ну, основа всього – це пункт перший. Мають бути введені миротворці ООН на всю територію. І далі розписувалися моменти складення зброї, переходу цієї території під контроль миротворців ООН. За зразком врегулювання боснійського конфлікту. Місцева адміністрація має перейти під адміністрацію ООН, а не України там, чи Росії, чи місцевих ДНР. Ліквідуються ці фейкові органи власті. Там було розписано дуже багато. Наприклад, я вам просто наведу приклад, наскільки все було розписано. Були визначені вже в тому плані, який був напрацьований, де мають бути розміщені склади і ким вони мають охоронятися, куди бойовики будуть здавати зброю. Була визначена відстань між постами ООН на українсько-російському кордоні, наприклад. Тобто план був розписаний дуже чітко. А далі йшли питання урегулювання. Він дуже сильно нагадує за собою цей план той, за яким врегульовувалася війна в Боснії. Тому, якщо хочете знати, можна подивитися на той план. Він дуже подібний на план з Бричко. Хорошо, если предположить, что Ермак подразумевает именно этот план, пойдет ли сегодня на него Путин?
Ну, перше, Путін відмовився від цього плану в 16-му році, потім його потрошки дотискали. Давайте згадаємо, станом на 18-й рік Путін погодився, що миротворці ООН будуть, правда, з обмеженим Но мандатом. прошло 5 лет, могло ли что-то измениться тогда? На превеликий жаль, з 18-го року, власне, з 19-го року ми перестали згадувати про миротворців ООН. І зараз Єрмак, говорячи про цей план, якщо він, ще раз кажу, говорить не про вигаданий, не існуючий план, а про той, який був в 16-му році, то для того, щоб до нього вернутися, треба знову з нуля починати відстоювати питання про миротворців ООН. Без них цей план неможливий. А іншого плану просто фізично не існує. Існує тільки оцей один єдиний план 16-го року. Все. Тобто, або це 100% брехня Єрмака, а якщо це не брехня, то це той план, для виконання якого вони мають повністю поміняти риторику. Давайте згадаємо, коли останній раз були згадані на офіційному рівні миротворці ООН. Я вам скажу, коли. Ще до відставки президента Порошенка. Після приходу, після інавгурації Зеленського, миротворці ООН офіційно не були згадані ні разу. Росія цю тему вже похоронила, а тоді вона з нею згоджувалася. Тому насправді для нас це зараз відновлення цього плану, воно було б дуже позитивне. Я був би дуже радий, якби вони до нього повернулися. А вони поки що навіть риторику не поміняли і навіть не говорять про ті речі, які в ньому є обов'язковими. Пане Тарасе, давайте обсудим еще один очень важный вопрос. Вопрос нашей энергетической безопасности, в том числе и вопрос Северного потока-2. Госсекретарь США Антони Блинкен намерен продолжить обсуждение с конгрессменами возможность введения новых санкций в отношении газопровода «Северный поток-2». Об этом сообщил официальный представитель Госдепа США Нед Прайс. Вот что он сказал. Президент Байден назвав це поганою угодою, що розділяє Європу. У держсекретаря впевнений, завтра буде можливість продовжити обговорення цього питання з законодавцями. Він цінує їх розуміння питання і зворотний зв'язок з цієї та з усіх інших проблем, з якими ми стикаємося. Експерт з енергетичних питань Світлана Долінчук зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Світлана, вітаю вас, салям алейкум. Добрый день. Добрый день. Насколько нынешние санкции Соединенных Штатов Америки в отношении компаний, причастных к строительству Северного потока-2, делают невозможным завершение его строительства? Я бы сказала, что они задерживают и всячески препятствуют этому процессу, но этот процесс все равно продолжается. Поэтому, конечно, стоит в повестке дня вопрос о том, что необходимо усиление давление на компании, которые участвуют в этом проекте. И я думаю, что администрация Байдена будет предпринимать определенные шаги в этом направлении, с той лишь разницей от предшественников, что будут делать ставку на какие-то дипломатические переговоры и урегулирование этого вопроса. Я также не исключаю, что тема Северного потока-2, она станет частью каких-то, скажем так, более глобальных договоренностей по урегулированию украинского вопроса. Таких как? Донбасс, например. Вот. Я думаю, что мы в этом году еще узнаем очень много подробностей, каких-то интересных поворотов, которые связаны с украинской темой. Поэтому я думаю, что ситуация будет постоянно меняться, и нам будет интересно за ней наблюдать. Несколько недель назад внешняя разведка Украины сообщила о том, что сейчас продолжается ударными темпами, как сказано в внешней разведке, строительство Северного потока-2. Если предположить, что газопровод все же достроят и введут в эксплуатацию, какую угрозу для нашей энергетической безопасности это несет и что это будет означать для Украины? Мне бы хотелось выделить в связи с этим несколько моментов. Во-первых, если этот газопровод будет достроен, там стоит еще вопрос его обязательности сертификации. На все западные компании страховые, они уже из этого проекта вышли, отказались. Без этой сертификации никто не сможет этот проект запустить. Это во-первых. Во-вторых, Россия, она продолжает вести такую позиционную борьбу. Дело в том, что этот проект, он скорее угрожает нам, если он не попадает под действие третьего энергетического пакета. Если все правила третьего энергетического пакета будут действовать в отношении Северного потока-2, то тут уже
все будет в наших силах для того, чтобы обеспечить конкурентоспособность украинского маршрута. И в-третьих, при любом сценарии оператор газотранспортной системы Украины, он рассматривает свои альтернативные варианты для того, чтобы роль украинской ГТС на европейской газовой карте сохранилась или усилилась. И, в принципе, она в любом случае будет меняться, потому что сейчас происходит очень большая трансформация на глобальном газовом рынке. Вот. И опять же, повторюсь, ситуация постоянно меняется и в этом направлении. Не только на политическом уровне, но и на економічному, бізнесовому. Дякую дуже. Чохсагол нас пані Світлана. Світлана Долінчук, експерт з енергетичних та безпекових питань, була з нами на прямому зв'язку. Тешек Курлер. Пане Тарасе, вот у нас остается буквально 4 минутки до завершения нашего эфира. Я бы хотела услышать и ваши оценки относительно этого вопроса. Вот многие эксперты говорят о том, что администрация Байдена в вопросе Северного потока-2, в отличие от администрации Трампа, будет более гибкой и попытается договориться с Германией. Как вы думаете, есть ли вероятность того, что США снимут санкции Северного потока-2, если будет нейтрализована или уменьшена угроза остановки транзита того же российского газа через Украину? Ні, я думаю, що про це вже мова не йде. Був короткий період, коли Байден починав налагоджувати відносини з європейськими партнерами, відносини, які були сильно підіпсовані Трампом, і він був готовий на те, щоб не посилювати санкції, тобто не вводити нових санкційних процедур проти можливих нових учасників проєкту. На сьогоднішній день ця ситуація вже помінялася, і вже Трампу і Байдену і так вдалося відновити відносини нормальні в Європейському Союзі. І мені здається, що вже питання про не те, що послаблення санкцій, а про невведення нових санкцій проти нових учасників вже не стоїть. Тому насправді я не думаю, що так все буде просто Північним потоком-2. Другий момент. Якщо Росія навіть власними силами якимось чином зуміє його довести до кінця. Вже сказала ваша гостя, що третій енергопакет і в Європейському Союзі чітко сказали, не можна вводити Північний потік-2 без рішення по третьому енергопакету. А Росія це відмовляє робити. Але є ж експлуатація, є ж прокатка, є покупці, є страховики. Страховиків вже згадали. Але ті, хто будуть в масових об'ємах купувати цей газ. Мова йде не про кінцевих споживачів, а потужні компанії, які мають бути операторами газового ринку на основі газу з Північного потоку-2, де гарантія, що їх не обкладуть санкціями з боку США. А США до таких речей, в принципі, готові. Тому, я думаю, з цим буде дуже непросто Росії обійти всю цю ситуацію. Для України, дуже коротко, я не спеціаліст в енергопитаннях. Я тільки розумію одне, що коли ми перестали напряму купувати російський газ, для нас енергетична проблема зникла. У нас виникли дві проблеми з можливою запуском Північного потоку-2. Одна воєнна проблема. Росія від прямих наступальних операцій стримувала факт основного транзитного шляху через Україну. Тому що розуміли, якщо вони почнуть масову воєнну операцію, транзит буде перерваний остаточно. Вони не могли цього собі допустити. Зараз в випадку Північного потоку-2 зможуть собі це допустити. Ця загроза для нас існує. Загроза з постачанням газу для нас не існує. Ми реверсними потоками з Європи себе забезпечуємо. Є ще фінансова загроза. Втрата, по-моєму, 3 мільярдів доларів. Ну, треба нормально будувати економіку, тоді ця втрата може бути чимось компенсована. Тому насправді для України загроза тільки воєнна на сьогоднішній день існує в випадку запуску Північного потоку. Але я думаю, що США навряд чи підуть на серйозні поступки в даній ситуації країні, яка відмовляється жити і діяти за цивілізаційними нормами. Дякую дуже, пане Тарасе. Чохсагол, что были с нами на протяжении часа. Тарас Чорновол был с нами на прямой связи. Політичний оглядач, народний депутат України 3, 4, 5 та 6 скликання Верховної Ради України. Дякую. Но я с вами не прощаюсь. Мы говорим вам до свидания. Оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Корышкевич.